страшно в якийсь момент, потім ти звикаєш і повертаєш. Ну що робити? Треба жити, працювати, годувати людей і допомагати військовим. Ігор Гемпель – запорізький підприємець. Чоловік відкрив заклад громадського харчування під час повномасштабного вторгнення у прифронтовому місті. Каже, про невелике кафе мріяв ще до початку війни. Вже були і приміщення, і дивилися, який ремонт, референси, все ми розуміли. А потім війна, і вирішили щось маленьке, щось в форматі ізраїльської кухні. Ігор розповідає, повномасштабне вторгнення змінило роботу інших двох його закладів. Один з ресторанів з перших днів займався виключно волонтерством, готували для військових. Інший запрацював лише з березня. Втім, довелося змінювати концепцію та меню. З двох ресторанів створили один, тобто важко було спочатку. Ми повинні були змінювати меню, вводити простіші позиції, базові, якісь там борщі, там з командою, що типу зібрати всіх людей, хто не поїхав. А це було майже половина людей. Ну, половина поїхала, половина залишилася, але всі, хто мог, вийшов на роботу і почали працювати. Втім, торік у жовтні через обстріли Запоріжжя разом з родиною Ігор і сам переїхав до Києва, та все одно приїжджав, аби контролювати роботу ресторанів. Вони почали просідати в плані настрою команди. Тобто, коли команда бачить, що тебе тут немає, ну ви розумієте, чому я тут буду сидіти, а хтось там сидить там в Києві, все добре. Згодом, каже Ігор, вирішив повернутися до рідного Запоріжжя, аби налагодити роботу і створити ще один заклад. Та перед його відкриттям, розповідає підприємець, почалася паніка серед населення через можливий підрив Запорізької АЕС. Мені кухар дзвонить, каже: слухай, я їздив в Харків, я їздив в Дніпро, і мені все одно там на війну, я нічого не боюсь. Прильотів не боюсь, а я так боюсь ядерного цього катастрофи. А у нього зранку потяг в Запоріжжя. У нас там вся команда є, кухарі є, чекають, завтра приїжджає проробки робити. Я не приїду. Страх він був такий в цілому у всіх, знаєте, там той боявся, але там я до 11 вечора працював його психологом, щоб вмовити сюди їхати. Робив ремонт і готував заклад Ігор близько 3 місяців. Створити дизайнерські малюнки у кафе запросив запорізьких митців. Відкриття відбулося у липні. Хотілося зробити конфлікт такий, да? Їжа як шварма або шаурма у нас, така східна, не дуже в'яжеться з мистецтвом, а приміщення наповнити максимально якимись приколами сучасного українського мистецтва. Ігор розповідає, працювати зараз важче, бо прибуток знизився майже на 50% у порівнянні з довоєнним періодом. Новий заклад його очікування виправдав, втім, каже, розраховував на більшу рентабельність. Якщо брати все наше відкриття, ми працюємо і зараз ноль, тому що ми відбиваємо інвестиції, які сюди заклали в ремонт, в закупку обладнання. Все одно ми працюємо в плюс, це не в якийсь мінус, ми даємо робочі місця. Якщо можна не працювати, тоді у тебе нічого не буде. Можна працювати в якийсь мінімальний, то є шанс, що зросте. У майбутньому, ділиться ресторатор, мріє створити франшизу цього закладу і відкривати по всій Україні. Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.